Вже більше року спортивно-культурний центр «Проскирів» допомагає пораненим військовим. Активісти переконані, книги не лише розширюють знання, а й заспокоюють та лікують душу. З березня минулого року організатори центру започаткували акцію по збору книг для поранених військових, які проходять лікування та реабілітацію в медичних установах громади. Стартували ще в березні минулого року, саме тоді, коли почали з'являтися перші поранені. Ми навідували їх у лікарнях і дійшли до висновку, що немає зовсім української літератури для того, щоб наші захисники, які під час лікування шукають, чим би себе зайняти, так немає літератури, яку би вони могли почитати. Деякі заклади взагалі не мали бібліотек, а ті, що мали, це була переважно російськомовна стара література, яку вже ніхто не читає. Тому виникла така ідея. Лікування книгами – ось такий задум акції. Розповідають, до благодійної справи долучається чимало хмельничан. Небайдужі несуть різноманітну літературу на будь-який смак – від класики до художньої літератури сучасних авторів. Організатори зізнаються, що передали до медичних установ вже понад 500 книг. Переважно це художня література, дуже багато сучасних авторів, також є і більш такі класичні твори саме в українських перекладах. Хочу сказати, що попит є на всі книжки, як на класику, так і на сучасних авторів. І дуже класно, коли люди приносять книгу і підписують її. Так? Вони там пишуть, що захисник, я не знаю твого імені, але я тобі дуже вдячний. Знаєте, це так дуже так щемливо і дуже так по-людяному, і військові вони дуже цінують такі моменти. В таких моментах вони дуже сентиментальні. Книга – так званий спосіб заспокоєння для військових. Нині велика частина захисників, які проходять лікування в стінах лікарень нашої громади, не мають змоги прочитати бодай щось українською мовою. Кажуть, що такі акції – дуже хороша терапія для поранених на період перебування у медзакладах. Книга, вона завжди лікувала і лікує. Особливо зараз вона допомагає військовим трішечки переключитися на мирне життя, адаптуватися, відволіктися. Ну і, звичайно, це про підтримку. Коли військовий розгортає книжку, яка підписана для нього, знаєте, це про те людяне, яке ми маємо плекати в собі. Ініціатива військовим до душі, адже це повною мірою мотивація та підтримка від небайдужих. До доброї справи може долучитись кожен у будь-який час. Варто лише принести свою книгу у спортивно-культурний центр «Плоскирів» та підписати її словами вдячності за захист держави від окупантів. Катерина Лучко, Нікіта Валівуць, телеканал «Перший Подільський».